Салям алейкум, вітаю! Це проєкт «Обличчя вільного Криму». Перш за все, хочу вас закликати, щоб ви обов'язково підписались на наш YouTube-канал, поставили нам вподобайку. Сьогодні «Обличчя вільного Криму» митець, дизайнер, активіст корінних народів Езра Пастор. Салям алейкум. Алейкум салям. Езра, дуже рада тебе бачити. Дякую, що прийшов. Дякую, що запросили. Принагідно хочу подякувати книгарні «Сенс» на головній вулиці Києва за те, що надали нам локацію для зйомок. Ми в першому блоці поговоримо про один з корінних народів караїмів. Ти представник караїмського народу, ти себе позиціонуєш і ідентифікуєш як караїм. Хто такі караїми і що це за народ? Якщо спитати пересічну людину, яка, наприклад, народилася і жила в Криму з 91-го року, скоріше за все скажуть, так, знаю, це кримські євреї. Що не є правдою, це прям дуже-дуже важка оверсимпліфікація. Якщо відкрити Вікіпедію, буде написано, що караїми – це корінний народ Криму, тюркський. Що теж не є правдою. Тому що в цілому протягом нашої історії нам доводилося заради виживання трошки якось замітати свої сліди, щоб то там балансувати і бути десь. Я більше притримуюсь теорії, що ми мішаного походження. Скоріше за все, ми ще вийшли з Єгипту до більшості євреїв. Можливо, осіли в Хазарському каганаті, там перемішалися з корінним населенням, з тюрками, потім перейшли до Криму і там вже сформувалися саме як окремий етнос. І сформувалися ми в основному завдяки релігії окремій. Я знаю, що є кримські караїми, литовські караїми, галицькі караїми. Які ще є? І чим ви взагалі відрізняєтесь? Багато чим. Є польські караїми ще, окрім цього. Є окрема така маленька групка волинських караїмів, є ізраїльські караїми. Це окрема взагалі двіжуха. Це дивна двіжуха. Її зрозуміти важко. Але, наприклад, кримські караїми – це караїми, OG-караїми. Це караїми, які прям караїми у тому понятті, як ми знаємо караїмів, як я, наприклад. Я за походженням кримський караїм. Я так розумію, ті, хто в Литві, в Польщі, вони теж виходці з Криму. Так, вони прийшли з Криму, але вони вже достатньо так асимілювалися, відповідно, серед литовців і поляків. Ізраїльські караїми – це, наприклад, якщо у Вікіпедії подивитися, то в Ізраїлі живе 130 тисяч караїмів. Я спочатку такий, що? Це наш народ? Ні, це люди, які сповідують караїмську віру, але мало пов'язані з кримськими караїмами. Але частиною цих караїмів є кримські караїми, які у ході програми ізраїльської державної з 91-го року стали частиною репатріації. Їм видавали, якщо вони погодяться на це, видавали ізраїльське громадянство і якусь там кількість грошей. Як на мене, це трошки принесло дамагу для кримської спільноти караїмської, тому що нас стало ще менше. Бо ми взагалі не чисельний народ, але так нас стало ще менше. Кримські татари, в принципі, де б вони не були, намагаються більше якось спілкуватися зі своїми. Ті, хто в Києві, я думаю, що ти, напевно, бачив, якщо якийсь захід, ми всі намагаємося бути, якось підтримати один одного. Все одно підтримуємо зв'язки з Кримом, з кримськими татарами, які в Туреччині, і так далі. Чи караїми так само підтримують цей зв'язок? В цілому, у нас цей зв'язок більше відчувається на рівні родин, тому що всередині родини у нас все дуже тісно. У нас всі дуже близько труться, і родина – це дійсно сакральна штука для караїмів. Порівнюючи з кримськими татарами, у нас спільнота не така щільна і не така, я би сказав, я б не обрав слово «дружня», але не така активна у тому, щоб збиратися разом у кубку і робити якісь штуки.
Якщо кримські татари прямо, ну, я дійсно можу назвати це родиною. Ви всі об'єднані, які б у вас не були різні погляди, різні філософії, різні навіть політичні деталі серед ваших поглядів, все одно ви тримаєтеся разом, тому що ви розумієте, у чому штука. Серед караїмів я такого не помітив, але тут треба теж брати до уваги, що дуже велику роль у цьому відіграє те, що нас набагато менше. Нас прямо страшенно менше. Тому громада, я так думаю, чим нас менше, має триматися ще щільніше, але це важко зробити чисто фізично, тому що не вийду я просто на вулицю і не буду кричати «Хто з вас караїм, я хочу до своїх людей?» Тому що я в цілому цим займаюся в медіа і іноді відкликаються, але це разові історії. Тому нам просто важко. Чи на сьогодні є якесь розуміння, скільки вас за кількістю в світі, не знаю, в Україні, чи є якісь дані? Хоча б приблизні, знаєш. Офіційних даних немає, тому що це зрозуміло, так. Я хочу притримуватися саме офіційних даних, бо це єдина дієва штука для мене. З того, що я знаю по цифрах, є, це теж про рівень організації українській громаді, є вайбер-чат караїмської громади. Наскільки мені відомо, там 64 людини. Але, знову ж таки, це не показова штука, це єдине, що я знаю з цифр. Це караїми, які живуть в Україні? Так, це караїми, які живуть в Україні, але частково вже ці караїми з 22-го року повиїжджали в Ізраїль, тому... А чому Ізраїль? Не знаю. Я туди не виїхав, я не можу відповісти на це питання. Я думаю... Виїжджають в Ізраїль, бо відчувають якусь дотичність, я не знаю, близькість. Чому саме Ізраїль? Я відверто не знаю, тому що я особисто не відчуваю дотичності до Ізраїлю настільки прямої. Я відчуваю більш, з відношенням більше до коріння. Але тут теж треба брати до уваги, що з 91-го року саме Ізраїль як держава вклався у те, щоб просувати наративи, що караїми є частиною саме єврейського світу. Тюркський світ менше над цим працював. Було дуже багато фінансованих саме ізраїльською державою досліджень на території Криму. Наскільки мені відомо, я не хочу нікого звинувачувати, але наскільки мені відомо, зі слів людей, які були присутні на цих дослідженнях у Криму, часто ці дослідники були афілійовані Ізраїлем. Звичайно, що їхні висновки були очікувані, що ці дослідження завжди закінчилися висновком, що немає нічого тюркського в караїмах, це чисто євреї. Я з цим не погоджуюсь, це неправда, навіть подивіться на нашу мову, на наші традиції, на нашу кухню. Не буває такого. Але, можливо, ці люди просто дослухалися до всього цього розгону і такі, окей, ми в Ізраїлі. А може караїм приїхати в Ізраїль і отримати ізраїльський паспорт? З перемінним успіхом. Треба, залежить від того, у яку хвилю ти потрапив. Якщо в цілому є караїми, які по репатріації отримали, яких пропустили, поставили галочку, умовно кажучи, є караїми, яких не пропустили. Тому що ми у них вважаємося гоями. Гої – це усі, хто не євреї. Це ті, хто перестав бути чистокровним євреєм, грубо кажучи. Але, знову ж таки, політичний вимір він більше працює у полутонах, тому іноді караїмам можна було отримати ізраїльський паспорт, і зараз іноді бувають такі приклади. Яка зараз ситуація з мовою караїмською? Якщо коротко, то погано. Носіїв, на жаль, можливо, навіть одиниці. Я не знаю, скільки носіїв караїмської мови в Україні, але якщо кримсько-татарська знаходиться, визнана вже на межі зникнення. Караїмська прям вже стоїть на обриві. Це жахливо. Але
Так, це треба відновлювати. Так, це питання не навіть 10 років, не 15 років, це питання поколінь. І в цілому є навіть шлях відновлення, і ми зійшлися на головному напрямі цього шляху. Я у розмові з Ріфатом Чубаровим, ми з ним зійшлися на думці, що шлях до відновлення караїмської мови, враховуючи, наскільки вона близька до кримсько-татарської, шлях відновлення караїмської мови лежить саме через відновлення кримсько-татарської. І саме тому нам потрібна на території національно-територіальної автономії у Криму, нам потрібна саме мова, нам потрібно визнання кримсько-татарської мови. Взагалі, в ідеалі, в моїй уяві, потрібно, щоб було дві офіційні мови на території півострова – українська і кримсько-татарська. Щоб уся документація велася на цих двох мовах, щоб можна було зайти в який завгодно магазин, в кав'ярню. От для мене ідеальна картинка Криму – це з повагою дуже відновлений сучасний Крим, в якому є мечеті, в якому є кінаси, в якому є, якщо треба, християнські церкви. Воно все красиве, воно все якісне, воно класне, залучені дуже хороші архітектори до того, до відновлення і створення, як виглядають міста. І для мене чомусь дуже важливо, я буду щасливою людиною, якщо через якийсь час я у Криму зайду у Starbucks і мене там обслужать кримсько-татарською. Ось тоді я зрозумію, що ось це життя. Ми перемогли. Окрему цікавість в мене викликала релігія караїмізм. Давай трошечки про це розкажеш. Ох, це важко. Я не є релігійним караїмом. Я не сповідую караїмізм, але як частину ідентичності караїма мені варто було дослідити це. З того, що я знаю, це адогматична релігія. Тобто, як є іудаїзм, в якому є святе письмо, це Танах, його частиною є Тора, наскільки мені відомо. По суті, Танах – це те, що християни називають Старим Заповітом. Але класичний іудаїзм відрізняється тим, що є окрема книга, яка інтерпретує, що написано у Торі, вона називається Талмуд. Ось це все талмудизоване знання саме вивчають іудеї, класичні. Караїми відрізняються тим, що караїми не визнають Талмуд як такий. І кожен караїм сам має напряму читати Танах і інтерпретувати, що в ньому написано, і з цього вже будувати своє уявлення про світ, про релігію, про взагалі усе. І з цього випливає саме ця адогматичність. Тобто не існує догми, не існує якоїсь однієї уніфікованої релігійної думки або погляду на взагалі усе з точки зору релігії. Тому у нас дуже широка свобода релігійна у цьому питанні. Філософія така, що між тобою і Богом немає посередників. Так, ти як прочитав, як зрозумів, так, як інтерпретував для себе, так і живеш. Так. Чи підтримуєш ти якісь зв'язки, можливо, з тими караїмами, які живуть поза Україною, можливо, з кимось з Польщі або з Тракаю, можливо, в тебе з'явились такі знайомі? В цілому підтримувати зв'язки з караїмами важко, навіть на рівні, щоб знайти караїмів десь. Я дружу з однією караїмкою, яка, в цілому з України, але з початку повномасштабки вона просто виїхала в іншу країну. Ми з нею спілкуємося, ми з нею дружимо, і це дійсно відчуття дому, коли ти можеш поговорити зі своєю людиною, грубо кажучи. Це ми однієї крові, і нам це дійсно гріє душу. А так, в цілому, я мало спілкуюся з громадами. Я думаю, мені ще попереду варто вийти на зв'язок з такими караїмами, тому що треба це робити, це дуже важливо. Але зараз поки це важко. Я дивилась декілька сюжетів про караїмів, які живуть поза Україною. І це дуже цікаво насправді, як вони, виїхавши там далеко від своєї батьківщини, все одно продовжують зберігати. Як мені здається, в Тракаї найбільше
кримські караїми зберегли оце традиції, мову. Вони все одно, там, хай буде це там, до 5 людей, але вони все одно спілкуються рідною мовою. Дійсно, треба працювати над тим, щоб культивувати своє. Але до нього треба достучатися, до нього треба докопатися. І дійсно багатьом людям потрібна людина, яка допоможе, ну, умовно кажучи, дати лопату, щоб по цьому копатися. Мені просто самому важко це робити, бо ну, я один. Це в цьому робота як мінімум для організації. Один Езра не може замінити цілу організацію, тому було б класно попрацювати ще й у цьому. Да. А ти готовий стати частиною якоїсь вже існуючої організації або створити якусь свою? Та за потреби так. В цілому я розглядаю такий варіант як один з найможливіших. Тому що ну, вже є громада. Угу. Як на мене, це виключно моя думка з моїх спостережень. Вона дуже пасивна. Вона робить дуже небагато, і навіть коли робить, то робить це дуже неефективно. Я знаю, що існує релігійна караїмська громада у Києві. Я знаю, що існує окрема ГОшка саме з культурної точки зору про караїмів. Я познайомився з представниками і тої сторони. І, наприклад, караїмська громада, вона час від часу, як мені сказали, збирається. Я дав їм свій номер, я дав їм своє ім'я, прізвище, звертайтеся до мене, коли треба. Вони сказали, добре, у нас буде, ну, ми будемо збиратися, ми вас покличемо. Ну, з тих пір мене досі не кличуть. З яких, скільки пройшло часу? Це було, я навіть дату можу сказати, це було 25 червня. От, ми тоді познайомилися з представником, я дав свій номер, і з тих пір не сталося нічого. Ну, я не знаю, можливо... Ну, так багато просто, може, часу пройшло. Так, можливо, вони настільки не часто збираються. Я не знаю, якщо мене немає всередині, я не знаю, як воно всередині працює. Можливо, я їм не подобаюсь, я не знаю. Але це, знову ж таки, це чисто комплекси говорять мені. Та ні, що ти можеш не подобатись, подобаєшся. Ну, ладно, я класний. Можливо, вони збираються на якісь свята. От якщо ми говоримо про свята, які національні свята є в Караїмів? В основному ці свята релігійні. Це все пов'язано з релігією, і для того, щоб знати, які свята є, треба досліджувати релігію. Є такий яскравий приклад, я не пам'ятаю точну назву, але там фігурує слово «тимбил». Це щось, це караїмська версія Великодня, але у більш караїмський спосіб. І там, наприклад, є окрема штука, є таке поняття, як тимбил. Це хлібчик постний караїмський. Мені колись довелося знайти рецепт цього тимбилу, і я такий, це дуже важко. Треба взяти воду, треба взяти муку, борошно, перемішати це, зробити ліпешечку. Вітаю! Тимбил. Тимбил. Тому це один з таких яскравих прикладів. Це як піст, да? Так, в тиждень не можна їсти, там, наприклад, дріжджового хлібу, тому роблять ось такий пісний хлібчик. Але, знову ж таки, важливі деталі. У караїмів завжди важливі деталі. На ньому має бути малюнок. Якийсь абстрактний, але головне, щоб він був симетричний. Це головне. Взагалі для караїмів дуже важлива симетрія. Тому що навіть якщо подивитися на нашу кінасу у Києві, вона ідеально симетрична. І взагалі завжди, якщо ви десь щось візуальне знайдете пов'язане з караїмами, воно завжди буде ідеально симетричне. Мені це дуже подобається. Які страви ще, окрім оцього хлібчика, караїми готують? Можливо, щось у вас вдома готують? Я знаю лише одне. Це називається караїмські просто. Вони продавалися на центральному ринку в Сімферополі, і вони були неймовірно смачні. Це як, схоже на кримськотатарську самсу. Що, окрім цього, ще готують караїми? В цьому і прикол. У нас взагалі локальний мем «караїмський пірожок» – це назва зі сторони колонізатора. Тобто прийшли колонізатори такі, що це? Караїми кажуть, штука, ми це робимо. Сказали якусь непонятну на той момент для росіян назву. Вони такі, це ж пірожок, будемо називати караїмський пірожок. Насправді це кібін. Ми їх називаємо кібіни.
Це такі пиріжки у формі напівмісяця. Ну і дійсно воно схоже на самсу, просто воно не трикутне. От. А так, в цілому, щодо відмінності караїмської кухні від кримсько-татарської, у мене є одна історія, яку розповіла мені Мавіле Халіл. Вона ще коли знаходилася у Криму, вона запросила до себе сантехніка, бо у неї якась там проблема з сантехнікою була. Приходить сантехнік, і у нього по обличчю видно, щось там, генетично щось там відбулося. Якщо ти у Криму бачиш, що у людини щось незрозуміле на обличчі, він караїм. Хоч частково, але караїм. І одразу це відповідає на усі питання. І Мавіле ходить покрита. І, звичайно, що він спитав, що ви мусульманка, ви кримська татарка, і зайшла за це розмова. Він каже, а я от на 1/4 караїм. У мене бабуся вже померла, моя караїмка, і тому мені так сумно, що наші традиції загинаються. От помирають люди, і з ними помирає знання, традиції, кухня. От, наприклад, моя бабуся готувала дуже смачну штуку, такий караїмський пиріг, і Мавіле каже, а опишіть, який це пиріг? І він, по суті, описав кебіте. Він каже, не переживайте, ми, кримські татари, слідкуємо за тим, щоб караїмська кухня не загинула. Так. Тобто це є прикладом того, що ми настільки поруч жили, настільки перемішувалися і терлися поруч, що у таких побутових вимірах ми дуже схожі. І навіть якщо подивитися, я нещодавно знайшов, це не нещодавно, це було прям місяці 3 тому, знайшов дослідження кавової культури у Криму, тому що це окрема сакральна штука, я це обожнюю. І там було окремо дослідження про ногайську культуру кавову, про ялибойську і про тацьку. А потім маленький абзацик про караїмську кавову культуру. Я такий, цікаво, давайте. І там написано, по суті, як ноги, тільки ще й курити можна було. Тому що завдяки догматизму нашої релігії нам не заборонялося курити тютюн. І часто можна було помітити карая, який сидить, п'є каву, заїдає ось цими смаколиками, які зараз можна, наприклад, побачити при подачі у мусафірі, і потягує тютюн з трубки. Це єдине, чим відрізнялися караїми, нам можна було курити. Це, до речі, окрема тема, що наскільки ми близькі, що навіть у караїмській мові Всевишній – це Аллах. Тобто, коли заходить мова про Бога у караїмів, то караїми називають Бога Аллах. У нас, наприклад, це теж трошки до теми з релігією, у нас через це догматизм чисто технічно визнані пророками і Ісус, і пророк Мухаммед. Тобто, такі ми. Ми дружимо з усіма. Ми прийдемо до християн, такі, дивіться, у нас є Ісус. Ми прийдемо до мусульман, до речі, пророк Мухаммед – класний чел. Ти, коли розповідав зараз історію про сантехніка, який на 1/4 караїм, то в мене тут постає таке питання. Я, знову ж таки, читала, що ти вважаєшся караїмом тільки тоді, коли в тебе і тато, і мама караїми. Наскільки це відповідає дійсності? І скільки б тоді було караїмів, якби дійсно тільки так створювалися родини? З моїх спостережень, і в цілому виходячи з банальної логіки і арифметики, я особисто ніколи протягом свого життя не зустрічав чистокровного караїма або караїмки. Навіть ось представники караїмської громади, вони усі частково караїми. От, наприклад, я спілкувався з дядечком, який був наполовину караїмом. І це прям вважається багато. В цілому у нас немає розкоші брати до своєї ком'юніті тільки чистокровних караїмів, тому що нас було би 1,5 людини. Це просто так не працювало би. Інше питання, що є точка зору на караїмство, що, тут теж, як на мене, я притримуюсь такої думки, що треба розмежовувати релігійних караїмів і етнічних караїмів. Тому що в цілому ми вже живемо, нам треба визнати реальність, в якій ми живемо. Ще у 19 столітті Ніцше, умовно кажучи, сказав, що Бог помер. І це значило, що людство, на його думку, розвинулося вже до такого рівня, що Бог вже не потрібний
з жодного аспекту. З цим можна погоджуватись, не погоджуватись, але така думка з'явилася. Потім з'явилися Кам'ю, Сартр вже у часи постмодерну, коли вони почали досліджувати вже екзистенціалізм з точки зору, що ну ладно, не створив нас Бог як свою подобу, немає у нас якогось випробування на цьому світі, давайте якось з цим жити. Тому я вважаю, що треба розмежовувати етнічних караїмів і релігійних караїмів. І тут постає питання, що релігійним караїмом можна стати кому завгодно. Етнічним караїмом ти можеш тільки народитися. Я, наприклад, етнічний караїм, частково. Але в моїх венах тече караїмська кров. І це важливо. І це, ну, як на мене, зараховується. Релігійним караїмом може стати хто завгодно. Може прийти етнічний українець, німець, не знаю, голландець. Йому сподобається, як виглядає караїмська релігія, і він стане караїмом, але релігійним. І є точка зору серед людей або караїмів, або людей, які досліджують караїмів, що караїмам для того, щоб не зникнути і розширювати ком'юніті, треба залучати ще й ось цих навернутих релігійних караїмів. Я думаю, що у контексті майбутньої можливої територіально-національної автономії Криму нам треба прямо визначити, що як корінний народ України визначаються тільки етнічні караїми. І неважливо, на повністю чистокровний ти караїм, на 1/2, на 1/4, 1/8, 1/16. Ти є частиною нашого світу. Будь ласка, досліджуй це в собі, якщо ти хочеш називатися караїмом. Якщо ні, це взагалі без проблем, будь ким завгодно, ким ти хочеш. Але якщо тобі це важливо, якщо ти хочеш стати частиною цього ком'юніті, ми тобі розкажемо про нашу історію, хто ми, як ми думаємо, хто ми, які є ідеї, хто ми такі, що ми робимо, чим ми відрізняємося від людей, що для нас є дорогим. І в цілому ця моя думка щодо культивування чисто етнічних караїмів саме у політичному плані полягає у тій думці, що, уявімо, є, наприклад, один із можливих пунктів автономії – це вимога до держави, щоб на території автономії Кримської на кожній державній, в кожному державному органі були представлені як мінімум 33% співробітників, щоб вони були представниками корінних народів. По-перше, я дякую за формулювання «представники корінних народів», а не кримські татари, тому що це дає можливість ще й для нас, для країнів і для кримчаків. Я це все до чого? Що, наприклад, візьмемо ось цю вимогу. Так? Це, по суті, це пункт привілей, який націлений на встановлення і на відновлення історичної справедливості для корінних народів Криму. Тут вже треба підходити саме з точки зору справедливості. Тому що, наприклад, караїм етнічний отримує це право, тому що, наприклад, як було в моїй родині, тому що ми спокійно собі жили на нашій землі, прийшли радянські революціонери, розстріляли мою родину, розкидали по світу у тих, хто залишився. І нам треба вкладатися у те, щоб повертатися. І це інструмент, який націлений на те, щоб ми повернулися, для того, щоб залучати нас до відновлення Криму, щоб ми були на своїй землі. І якщо розширити можливість для караїмів не тільки етнічних, а ще й для релігійних, неетнічних, це стане законною сірою зоною, якою може скористатися людина, яка хоче потрапити, умовно кажучи, на якусь керівну посаду в державному органі, щоб у нього було 100% впевненості, що він точно отримує цю посаду. І він, не будучи представником корінних народів, він просто скаже, я приймаю караїмську віру, і ось тоді через цю сіру зону закону я можу заходити і маю цю преференцію. Як на мене, це несправедливо, тому що, скажімо, що це був етнічний, навіть не візьмемо росіянин, етнічний німець, да? Для того, щоб це звучало справедливо. Етнічний німець, який хоче отримати гарантовану посаду в якомусь державному органі на території Криму, тому що він зацікавлений у Криму, наприклад. І він каже, я хочу це отримати гарантовано, тому
Я, до речі, караїм, дивіться, я прийняв караїмську віру, я ходжу у кінасу, я служу в кінасі. Дайте мені, будь ласка, цю преференцію. Як на мене, це несправедливо, тому що мою родину буквально розстріляли, ну, по суті, за те, що ми були караїмами, тому що історично склалося, що караїми були ледь не найбагатшим прошарком населення у Криму. Моя родина постраждала через це. Мій прадід боявся розповідати, що він караїм. Ми не страждалися. Я зараз вкладаю велику частину свого життя у відновлення своєї ідентичності, а тут прийде якийсь рандомний чел, який скаже: «О, я теж так хочу, от тут є такий закон». Слухай, а в громаді взагалі є такі люди, які б могли реально представляти народ в органах державної влади? Це ж треба все створювати прямо зараз. В цілому, є дуже хороша китайська мудрість. Найкращий час, щоб посадити дерево і збирати з нього сьогодні плоди – 20 років тому. Другий найкращий час – прямо зараз, сьогодні. Тому мені здається, що ми дуже багато упустили з 91-го року. В цілому, ми як караїмська громада, як представники караїмського народу на території України, ми упустили дуже багато ось цією пасивністю. Тому зараз треба запалювати і робити дійсно структуровані штуки, які направлені на відновлення саме нашої політичної суб'єктності, як це є, наприклад, у кримських татар у тій чи іншій формі. Тому мені здається, що нам треба залучатися до багатьох програм міжнародних. Є хороші програми від ООН зі стажуванням. Дійсно, зараз є дуже хороша програма, я, можливо, на неї подамся. Це стажування в органі ООН саме в питанні корінних народів? Так, саме в питанні корінних народів. Вона націлена на те, що представник корінного народу поїхав у Женеву, там місяць стажувався, повернувся назад і той досвід, який він отримав там, роздавав своїй громаді, роздавав своїм людям для того, щоб підвищувати рівень просто обізнаності, як працюють ті чи інші механізми сьогодні. Бо, наприклад, з того, що робить зараз караїмська громада Києва, бо у нас є караїмська кінаса, яка досі офіційно будинок актора, яка досі у комунальній власності. Вона не належить караїмам. Тому що караїмська громада ходить і б'ється в одну і ту саму точку, яка не працює. Воно не так робиться. Тим паче з 21-го року, коли прийняли закон про корінні народи. Там є спеціальний правовий фреймворк, як це зробити через офіційну громаду, тобто через офіційне представництво. І це вирішується не через КМДА, як вони це роблять, тому що вирішувати щось у 24-му році через КМДА у Києві, це, я перепрошую, але це битися головою об стінку, розбивати її у кров і казати: «Ой, а чого у мене кров іде з голови?». А завдяки цьому механізму це робиться через взагалі Кабмін. Тобто це взагалі інший рівень, це інший шлях. І там, але він відрізняється тим, що він працює. Але для цього нам потрібне наше представництво на рівні з Меджлісом кримськотатарського народу. А з того, що я побачив після спілкування з представниками караїмської громади, вони не знають, як це функціонує. Напевно, перш за все, треба консолідуватись. Так, звичайно, треба нам потрібна консолідація. Так. Нам в цілому потрібна просто притірка. І нам потрібен тягач, нам потрібна людина, яка може взяти на себе відповідальність для того, щоб ввести усе це. Тому що для цього потрібен дійсно хороший, якісний менеджмент. І для цього потрібно прямо приділяти дуже багато часу. Я лише на 1/8 караїм за своїм прадідом. Коли він був маленьким хлопчиком, до Криму прийшла Радянська революція. Ми були, за його розповідями, дуже багатими. Тому що ми були караїмами. Наша родина була дуже багатою. Прийшли революціонери і, звичайно, що розкуркулили нашу родину. Не вбили, наскільки я розумію, тільки мого прадіда, який на той момент максимум 10-11 років мав. І його старшого брата, який вже був старше 14 років. Старшого брата через вік вже такий вік дозволяв відправити його у трудовий табір. Його, як потім виявилося, відправили у трудовий табір десь на півночі Росії.
А мого прадіда просто кинули у якийсь рандомний потяг, який перший їм попався, і він привіз його до Горлівки. Він там просто вийшов з потяга. Уяви, що ходить собі маленька дитина. Єдине, що вона про себе знає, це ім'я і прізвище. Він Лука Очан. Це дуже караїмське. Тому що, наприклад, мені дуже пощастило з нашим прізвищем. Воно допомогло мені 100% бути впевненим, що я саме караїм. Тому що прізвище Очан воно виключно караїмське. Єдині два народи, де ще фігурує це прізвище, це нівхи, а це прям дуже монголоїдний народ десь на сході Росії. Ну і в цілому, якщо у мене є фотографія мого прадіда, він дійсно виглядає як тюрк. А ще, здається, десь в якійсь країні Африки. Тож, тут зі мною це не варіант. Моя шкіра лише трошки темніша за середньостатистичного українця, тому це теж не варіант. І, звичайно, що я караїм. І єдине, що він знав про себе, це ім'я і прізвище. Я Лука Очан. Його знайшли просто якісь небайдужі люди. Він сам казав, я не знаю, вони рідні мені, не рідні. Я просто з ними виріс. Вони його підібрали. Навіть якщо подивитися його документи, ми десь колись копалися з мамою, знайшли його документи у родинному архіві. Там було написано, що він Очан Лука Васильович. Йому поставили по батькові Васильович просто, тому що у нього не було по батькові. У нас немає концепції по батькові. Йому поставили Васильович просто, щоб було. І з тих пір, звичайно, що він ніде не артикулював, що він саме караїм. Він боявся це робити, тому що він побачив, як його родину знищили за це. Тому він одружився просто на українці, яку там зустрів. У них народилося 6 дітей. Вони назвали їх усіх те, що я називаю радянсько-нормативними іменами. Я спробую згадати. Володя, Сашко, Толік, Тая, Люда і Тамара. Тобто, караїмського мало. Взагалі нічого в імені, нічого караїмського, тільки прізвище караїмське. І обличчя там, якщо по обличчях подивитися, можливо, я спробую знайти фотки, я тобі скину. Там прям видно, це караїм'яки такі, прям, дуже караїми. Але вони, не було в них взагалі нічого від ідентичності. Він боявся про це розповідати. І ми б не дізналися про свою ідентичність, якби не один, дуже випадковий випадок, такий є оратор. Але є дуже випадкова штука, яка сталася після якогось застілля. Моя бабуся, тобто донька мого прадіда, побачила, як її батьки читають якогось листа. І не з дуже задоволеними обличчями, прям дуже складними. І вона була на той момент зі своїм братом, і вони такі, що це таке, що це таке? Вони дуже захотілося дізнатися, що це за лист. Вони дочекалися, поки батьки підуть спати, залізли на кухню і вони побачили, як перед тим, як піти, батьки склали цей лист під скатертину на головному столі обідньому. Вони пробралися на кухню, підняли цю скатертину і побачили там цілий стосик листів. Виявляється, це листування з тим самим братом, який був у таборі трудовому. І там вони дізналися усе. І якби не цей випадок, я б навіть, скоріше за все, не знав про своє походження і не займався б тим, чим я займаюся. Як ти про це дізнався? Мені мама розповіла, коли мені було 14 років, але... тут треба зрозуміти, мені було 14 років, я не передав цьому якогось значення взагалі. Я, посміявся, ха-ха, євреї, ладно. І пішов собі далі жити життя якогось 14-річного хлопчика, не знаю, пішов в Майнкрафт грати. Але я почав артикулювати, я почав переосмислювати для себе своє караїмство тільки у 18 років. І вона в якийсь рандомний день просто посадила тебе і сказала, так, нам треба поговорити? У нас було з мамою таке заняття час від часу. Нам, коли було нудно, або коли був настрій під це, у нас така величезна є коробка від якогось старого взуття.
повністю набита старими фотками нашої родини. З батькової сторони, з маминої сторони. Ми отак просто відкривали цю коробку, отак вивалювали ці фотки. У нас така гора фоток, ми сиділи, роздивлялися, мама розказувала якісь історії. І тут ми дістаємо цю фотку. І я бачу дідусь, прям якийсь дідусь в піджаку з орденами, але обличчя у нього, він прям... І я такий, мама, хто це? Вона каже, це твій прадідусь, це дідусь мій, Лука. Я такий, а чого він так виглядає? Він каже, Лука Очан, от там Караїм. Я там десь намагалася щось знайти. В Вікіпедії там пишуть, що це отак, щось там отак. Але я не придав тоді великого значення цьому факту, але потім почав більше рефлексувати. Як тебе звати, Езра? Мене звати Езра, але я взяв це ім'я у 18 років, тому що для мене це є частиною відновлення моєї ідентичності, саме як Караїма. Тому що навіть на банальному рівні це дуже класний айсбрейкер для питання, щоб розповісти людям про Караїмів. Тому що я там знайомлюся з людьми в Україні, вони кажуть, я Максима, я Езра. Вони такі, Езра, що це за ім'я? Я кажу, я Караїм. Вони такі, що таке Караїми? Я розповідаю про Караїмів, люди більше дізнаються про Караїмів. Але для мене це просто важливо, тому що це відновлення справедливості. Добре, як тебе звали до твоїх 18 років? При народженні мене мама з батьком назвали на честь мого батька Олександр. І я 18 років носив на своїй душі ім'я Олександр. Взагалі, у мене була ціла історія. Я подумав, мені треба караїмське ім'я. Як я це зроблю? Я знайшов список караїмських імен. Прям є сайт. Окремо жіночий, окремо чоловічий. Я такий, супер, клас. Я дивлюся, ладно, їх дуже багато, я не знаю, як їх вибрати. І я завжди люблю спиратися на долю. Я взяв посилання на цей сайт, розіслав 3 своїм найважливішим друзям на той момент. І сказав, ось така ситуація, беру собі караїмське ім'я, будь ласка, обери 3 імені, які тобі сподобаються. Вони мені обрали 3 імені, кожен, тобто у мене було 9 варіантів, кожен мені кинув по 3 імені, і в кожному з них було ім'я Езра. Я такий, це знак. Що воно означає? Це скорочення від імені Ізраїль. Ізраїль перекладається з івриту як подарунок Бога. Тобто, я часто жартую перед українцями, якщо ви хочете мене слов'янізувати, можете називати Богдан. Слухай, це дуже цікаво, чому в тобі прокинулася ця ідентичність. Знаєш, чому тобі раптом захотілося розкопати своє коріння і далі, скажімо, гордо це нести? Я сам часто задаюся цим питанням, чому взагалі це сталося, чому мені це не все одно. Я прийшов тільки до висновку, що протягом усього життя мене мама вирощувала з великим бажанням до справедливості. І мені здається дуже несправедливим. Якщо взяти історію моєї родини, мені здається дуже несправедливим, що просто в мій дім колись, не в мій саме дім, а в дім моєї родини у Криму прийшли революціонери, повбивали нас. Якимось дивом, щастям залишився представник моєї родини, з якого пішов я. І через те, який радянський терор був на території України на той момент, він боявся казати, що він караїм, тому що він побачив, як за це вбивають його родину. Мені здалося, що це настільки несправедливо, що якщо я, знаючи це, закрию очі на цю частину свого походження, я буду підігравати Радянському Союзу, я буду підігравати цьому терору. Мені здалося, що якщо я і далі буду казати, що мене звати Саньок, я українець, і не розповідати цю історію, не розповідати, хто є в історії моєї родини, не розповідати, яка кров тече в моїх венах, то це буде несправедливо. Це буде... воно загнеться, загине і просто розчиниться у поколіннях. Яка в тебе мета, ціль, не знаю, якщо хочеш, місія? Чому ти це транслюєш? Тобто, давай так, не чому ти це транслюєш, ти дуже чітко сформулював, чому це для тебе важливо, але ти не просто ідентифікуєш себе як караїм, да?
ти міг би спілкуватися, далі вести своє звичайне життя, називатися Езрою, говорити, що в мене коріння караїмське і так далі, пояснювати, хто це. Але ти обрав публічну діяльність, і через це, через свої соціальні мережі, ти так само якби презентуєш свій народ. Я давно вже, навіть щодо дослідження свого українства, досліджуючи нашу історію, зрозумів, що чим більше нас тиснуть, чим менше нас стає, тим більше ми маємо працювати проти цього. Тим більше ми маємо resist, ми маємо відпиратися цьому тиску. І моя знайома поетеса, яка зараз долучилася до лав Збройних сил, Тоня Корнута, колись дуже добре сформулювала це у фразу, яку я якийсь час клав у замовлення до своїх футболок. Вона сказала і написала: кожного разу, коли нас стає менше, ми маємо ставати більшими. Для мене це про те, що нас стає менше. Чим нас менше, тим ми тихіші. Чим ми тихіші, тим більше ми маємо залишатися на рівні з усіма іншими. А для того, щоб залишатися на рівні, нам треба голосніше кричати. І я в цілому завдяки цьому притримуюсь думці, що через те, що так караїмів мало, кожен караїм або караїмка має бути активістом. Тому що, як на мене, дуже погано, якщо ми просто сидітимемо вдома, обиратимемо комфорт і спокій. Тому що, насправді, це важка діяльність, це непросто. Я там мінімально навіть просто сиджу, роблю якісь глибокі дослідження, записую відео, ходжу на інтерв'ю, знайомлюся з людьми, якось десь вибиваю якісь можливості, щоб вийти на якомусь рівні, розповісти про караїмів, щоб люди просто знали про караїмів. Тому що у мене ще є окремий приклад. Я свого часу фанатів від Девіда Бекхема, і у нього була ситуація, коли він став капітаном збірної Англії, і це був перший матч збірної Англії, і команда Англії була прям жахлива. А Девід Бекхем – неймовірний футболіст. Але ми розуміємо, якщо на полі 11 людей, і 10 з них максимально не координовані, а один суперкласний, талановитий, не вийде з цього перемоги. І вони прям, усе було дуже погано. І протягом цього матчу Девід Бекхем взяв на себе ініціативу, і він дійсно працював за 3-4 людей на полі. Це, якщо хочете, подивіться, це гра з Грецією на кваліфікаторі. На Нетфліксі можна, власне, подивитися фільм, і там цей момент дуже класно. На Нетфліксі є неймовірна документалка про Бекхема, подивіться, вона називається Бекхем. Я її подивився вже 6 разів. І про Майкла Джордана тоді, ладно, подивіться. Лес Денс просто неймовірний, я окремо фанатів від футболу. Так от, це окрема тема. І Девід Бекхем там працював дійсно за усю команду. І вони виграли. Ні, вони не виграли, їм для того, щоб пройти далі, треба було вийти у нічию, і він вивів команду у нічию сам. По суті, команда нічого для цього не зробила, а Бекхем це вивів. І я розумію, що, звичайно, я не Девід Бекхем, але якщо я бачу, що караїми ніде ніяк не артикулюють про себе, значить, я маю бігати світом і розповідати, затикати кожну інформаційну дірку караїмами для того, щоб зберігався ось цей якийсь рівень проінформованості про караїми. Я тобі дуже дякую, бо в мене є особисто декілька знайомих, які зацікавились караїмами через тебе. Дякую. Не тому, що десь почули, знаєш, 9 серпня, в День корінних народів, а того, що вони десь побачили, хтось репостнув тебе, вони побачили, підписались на тебе і таким чином дізналися. І це, я вважаю, це дуже класно. Дякую. От в такі моменти я розумію, що я не дарма це роблю. У цього є якийсь... 100% не дарма. Дякую. Розкажи, будь ласка, про те, чим ти займаєшся. Я називаю себе митець і дизайнер. Митець, тому що я малюю на полотнах, на холстах, але зараз трошки призупинився з цим. А дизайнер, тому що я одяг роблю. Ось що на мені зараз одягнуто, це моя робота. Але не тільки ось цей малюнок, а саме і крій, воно все шиється. Я
роблю футболки, лонгсліви і худі на даний момент. Де це можна придбати? У мене в Інстаграмі. От тут буде посилання на Інстаграм Езри і замовляйте футболку. Дякую. Я в цілому роблю, я це називаю соціально активний одяг, тому що я називаю себе нормкор дизайнером, тому що нормкор – це напрямок дизайну, який фокусується чисто на щоденному одязі. Це худі, футболка, нічого. І це, я розумію, таке щось патріотичне, да? Так, це завжди щось про те, що мені важливе. Угу. В основному я фокусуюся на темах Криму, шістдесятників і розстрільного відродження. От зараз у мене виходить колекція про шістдесятників, яка присвячена Чорноволу, Стусу, Симоненкові і Параджанову. Недавно у мене вийшла футболка з Караїмською кінасою в Києві. До цього у мене вийшла ще футболка з Тамгою, тому що це, до речі, окрема штука. Я дивився на ось ці всі футболки, які вже стали крінжовими з початку повномасштабки. Просто футболка, на якій ось тут от герб України. І я подумав, це база, це має бути, тому що це якось заявити про свою суб'єктність. Я подумав, з Тамгою такого нема. Треба зробити. І воно дійсно популярне саме серед представників саме кримсько-татарської спільноти і навіть серед людей, які просто підтримують спільноту. І виглядає вона направду дуже красиво. Дякую. І дуже стильно. Дякую. І мені подобається приходити на всякі тусовки, на якісь воркшопи в представництві президента, коли от наші там збираються. І я дивлюсь, там вже люди ходять в моїх футболках, я такий, це класно. А хто був першою особистістю? Чий портрет ти зробив на своєму мерчі? Це навіть був не портрет, це було, це викликало трошки контроверсію в Твіттері, наприклад. Це була футболка, присвячена пам'яті Георгія Гонгадзе, тому що його тема окремо крає моє серце досі. Я не знаю, чи колись перестане. Тому що це людина, яка боролася за справедливість, робила це без страху, робила це дуже правильно і якісно, і за це загинула. Мені несправедливо, наскільки мало людей в Україні, сучасних людей, навіть моїх однолітків, знають цю історію, тому що у нас колись була історія, ми з дівчиною прийшли до закладу, не казатиму якого, але достатньо такого, популярного і сучасного. Вона була у футболці, присвяченій Гонгадзе якраз. А там напис грузинською, тому що я ще окремий прикол, я вивчаю грузинську, я дуже захоплююся, як вона виглядає, і взагалі вона звучить супер круто. Я грузинською написав Гонгадзе, і моя дівчина підходить замовити каву, і їй бариста каже: «О, а що це у вас написано?» Вона каже: «Гонгадзе». «А якою це мовою?» «Грузинською». Вона така: «Так, а це Гонгадзе, а що це?» Вона така: «Це журналіст, якого Кучма вбив за те, що він проводив антикорупційні розслідування». І бариста каже: «Я не знаю, що це». Для мене це прям шок був. А потім підійшла друга бариста, яка сказала: «Я чула вашу розмову». «А ви журналістка?» Я думаю, ні, просто активний українець, активна українка. І я зробив першу свою футболку, яка була присвячена Георгію Гонгадзе, і я не планував її продавати, і потім так сталося, що вона і не продавалася. Ми не продали жодної футболки, присвяченої Гонгадзе, тому що ми поговорили, як для нас є важливим моральна сторона цього питання. Ми поговорили з Мирославою Гонгадзе, що ось такий у нас є порив, я придумав цю штуку, чи можна це продавати, з вашого дозволу, гроші йдуть на донати для ЗСУ. Вона каже: «Слухайте, ідея клас, але мені не подобається кривавість, тому що цю футболку можна знайти, але там було все багато в крові, тому що там багато розповідати». Вона каже: «Якось занадто це криваво, давайте просто, щоб вона була десь виставлена, просто як приклад». І після цього я подумав, так є ще купа українців, які так само постраждали в боротьбі за справедливість. І почалися Стуси, Симоненки, Горська, Курбас, Куліш, Зарецький, до речі, теж це чоловік Алли Горської. В цілому багато. І мені дуже подобається розповідати ці історії людям, тому що мені вони болять. А тобі в 2000 році скільки було років?
-1. Я народився в 2001 році. Історія Георгія Гонгадзе. Так. Я про історію Георгія Гонгадзе почув від мами, коли мені було 4. Вона мені все розповіла, я такий, ну, в цілому мене мама дуже базанула. Я ось такий от, ну, не знаю, захоплений активіст і патріот саме завдяки тому, як мене виростила мама. Дякую. Так, мам, дякую. І вона мені розповіла цю історію, потім вона мені розповідала про Чорновола, як його вбили, як би виглядала Україна, якби нас не деформував Совок, якби обрали Чорновола, якби було добре, ми б вже давно були європейською країною, краще за Польщу, Словаччину, Хорватію і все це. І, ну, і от уяви, що я от у всьому цьому виростав і формувався. І наступна хвиля вже була, коли я відчув ось цю нескінченну українську журбоньку, коли я в 10 класі проходив всякі розстрільне відродження, шістдесятників, в 11 класі теж. Я десь років у 16-17 пройшов через ось цю глибоку журбу. Я зрозумів, наскільки усе було погано, сумно і темно. І потім я зрозумів, що для нас це має стимулом не допустити цього знову. Тому що і якраз, ну, так і стається. У нас вже є люди, яких називатимуть, я не знаю, як це називається, це ну, умовно нове розстрільне відродження. Я не думаю, що у цього буде така назва. Але вже є люди, які загинули, борючись за Україну, вже зараз, під час цієї війни. Ми маємо постійно тримати у голові, що ми українці, нам потрібно боротися з росіянами. Нам потрібно боротися саме з ось цією навалою, яка рухається на нас. Я намагаюся постійно, ну, в цілому моя діяльність у цьому вимірі виглядає, наче не втикай, ти українець, роби. От. Я намагаюся нагадувати, ну і просто вшановувати пам'ять цих людей. Ти знаєш, зараз, коли ти говорив, що в 10-11 класі ти вивчав там розстрільне відродження, шістдесятників, і насправді я тобі дуже заздрю. Бо в своєму 10-11 класі я не знала про існування цих людей. Давай, може, розкажеш наступні свої мерчі, про що будуть вони? Можливо, ти зробиш з кимось з кримсько-татарських діячів, або, можливо, присвячено Криму, щось таке? Наступний реліз у мене буде. От зараз у мене мають вийти ось ці шістдесятники, Семененко, це ще воно не вийшло, це макетик. І Параджанов має вийти. На цьому я закрию тему з шістдесятниками. Можливо, я ще щось зроблю присвячене Георгію Гонгадзе знову, але у трошки іншій формі. Можливо, я ще відійду у сторону Івасюка. Ще у мене є на потоці робота над однією колаборацією з кримською темою. Я поки не хочу розкривати карти, але буде класно. Класно, я давно мріяв над таким попрацювати. Потім у мене буде реліз, навіть не активістський, просто з точки зору мистецтва. Буде прикольна футболка, навіть цілих 2. Потім після цього буде один дуже нішово-кримський, такий мало зрозумілий і мало доступний взагалі реліз, який я його чисто для свого задоволення роблю. Це буде така прям закрита, дуже нішова штука, в якій я хочу зробити, щоб замовлення не летіли, тобто, щоб замовлення не приймалися, а я хочу прям відфільтровувати, щоб це була якась дуже нішова штука. Вот. Ну, а далі, як покажу, у мене в цілому завжди так виглядає, що я зроблю якусь ідею, от у мене з'явиться ідея, я роблю якусь колекцію. Я боюся, що після цього у мене потік зупиниться, що у мене немає якоїсь ідеї. Але вони все одно регулярно з'являються, тому я точно не збираюся зараз зупинятись. Точно буде щось нове. З деякого нового, яке воно буде, я сам ще навіть не знаю саме, яке воно буде, але точно буде щось класне, тому що, вибачте, але я класно роблю. Ти в Криму бував колись? Так, звичайно. Я вперше потрапив у Крим, коли мені було 2 роки. З тих пір ми регулярно кожного літа були у Криму, але от мені подобалось, що це не ось ці я це називаю Анапа 2.0, що Росія зробила з Криму протягом Радянського Союзу і потім ще й протягом незалежності України до 2014 року. Ось цей вайб ласточкиного гнізда, банана, покататись на банані, пиво за 3,50, гаряча кукуруза, пахлава мідова, ця вся двіжуха, без поваги взагалі до справжнього Криму, до його корінного населення. А ми це робили якось
трошки інакше. Просто навіть на рівні відчуттів. Тому що ми ніколи не проговорювали цього, але якось воно було інакше. Ми не любили ось цю класичну туристичну штуку. І я пам'ятаю, востаннє я був у Криму в серпні 13-го року. Може, рівно 11 років тому. Куди їздив? На Чуфуткале був? До речі, на Чуфуткале я ніколи не був. Я взагалі у тій частині Криму не був ніколи. І мені пощастило востаннє до окупації потрапити у Крим на останню літню зміну Артеку. І це було неймовірно, тому що я ось тоді відчув, наскільки Крим мені дім, тому що я завжди однаково описую відчуття, що для мене є Крим, чому він для мене є домом. Я пам'ятаю, як я вийшов, я був в Озерному Артеці, сама будівля Озерного знаходиться дуже недалеко від моря. Я вийшов о 7 ранку зі своєї кімнати на такий ганочок. За моєю спиною море, шумить, пахне, кричать чайки. Переді мною пагорб, на якому, мені на той момент здавалося, що дійсно зібралася уся флора Криму. Там було усе. І воно ось так от шелестить від вранішнього вітерцю. І я чую, як вітерець проноситься спочатку, бере аромат моря, проноситься у мене за спиною, пробігає ось так по цьому пагорбу, збирає усі ці пахощі і пронизує мене. Знаєш, цей вранішній вітерець, який такий, але тобі подобається. Він мене пронизує усіма цими запахами, і я розумію, що ось так життя виглядає. Ось це, я маю бути тут. Це дім. І в цьому я колись прийшов до формулювання дім, справжній дім. Місце, яке ти вважаєш домом, і яке вважає себе твоїм домом, на ньому відчуття, наче коли ти тільки встаєш на цю землю, наче ти телефон, який поставили на безпровідну зарядку. Ти одразу і все, ось тут життя. І ця земля тобі ноги обіймає. І ти ходиш, і ти у абсолютній гармонії. Я таке відчував тільки у Криму. І я не знаю, я вже починаю забувати це відчуття насправді. Тому що минуло вже 11 років, я для себе вирішив, що не можна під час, чисто мені не можна під час анексії знаходитися на території Криму, тому що для мене навіть особисто для мене було приниженням на моїй землі розплачуватись рублями. Де твоє місце сили в Криму? В цілому для мене це в Криму це біля берега серед гір. Я прям максимально себе відчуваю саме там. Я для себе вже вирішив, що я хочу жити, коли Крим буде вільним, я хочу жити в Ак'ярі. У мене є ідеї, як його красиво відбудовувати. І вони напрочуд сходяться з іншими людьми, які уявляють собі Ак'яр майбутнього. І мені дуже цікаво, що ми, не комунікуючи це, однаково собі це уявляємо. І взагалі увесь Крим мені відчувається як дім.